Рада Європи та НАТО змінюють обличчя. Новим очільником Північно-Атлантичного альянсу замість Єнса Столтенберга стане прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Раду Європи очолить колишній президент Швейцарії Ален Берсе. Більше про нові призначення розкаже Катерина Кравець. Призначення Марка Рютте наступним генсеком НАТО – формальність. Його єдиний суперник на цю посаду – президент Румунії Клаус Йоханіс, ще минулого тижня оголосив, що знімає свою кандидатуру. Рютте замінить Єнса Столтенберга. Норвежець очолював альянс 10 років. Термін його повноважень спливає восени. Від початку повномасштабної російської агресії прем'єр Нідерландів Рютте послідовно виступає за підтримку України. Але водночас він прихильник дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Виступаючи на організованому за ініціативи українського президента Володимира Зеленського саміті миру у Швейцарії в середині червня, він висловив жаль, що Володимир Путін не був присутнім за столом переговорів. Та навіть звернувся до російського диктатора заочно. Багато хто за цим столом казав, що Росія мала бути тут сьогодні. Я повністю згоден, ви мали бути тут. Нам потрібно, щоб Росія брала участь, але сьогодні ми переконливо говоримо про те, що мир можливий лише в тому випадку, якщо Росія дотримуватиметься основних правил і цінностей, які застосовуються до всіх нас. Більш рішучий та прямолінійний у підтримці України – наступний генсек Ради Європи, колишній президент Швейцарії Ален Берсе. Головний наш пріоритет – це потужна підтримка України. І це підтримка не лише України. Я б сказав, що це підтримка всього європейського континенту, наших демократичних цінностей, верховенства закону та прав людини. Це є серцевиною наших цінностей. Коли ми говоримо про Україну, ми говоримо не просто про країну, ми говоримо про українців. Ми говоримо про їхніх дітей, і Рада Європи дуже активно займається всіма цими питаннями. Офіційно на свою посаду Ален Берсе вступить 18 вересня. Новообраний генсек Ради Європи збирається розширити свою діяльність, обговорити та підготувати на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи та Комітету міністрів пропозиції щодо всіх поточних і майбутніх аспектів підтримки нашої держави. Ми маємо діяти швидко і щодо механізму компенсації та реєстру збитків, і щодо посилення захисту України. Ми усвідомлюємо, що ми повинні дотримуватися наших зобов'язань, і я обіцяю бути відданим цій справі. Кілька місяців тому ПАРЄ ухвалила резолюцію «Ситуація щодо дітей України». У ній закликала країни Європейського Союзу докласти всіх зусиль для повернення вивезених до Росії українських дітей. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».